У Мукачеві пройшов благодійний бранч. Тут зібралися справжні професіонали своєї справи та лідери думок, аби розповісти про тренди у підприємництві та ознайомити слухачів з темами, які стануть актуальними найближчим часом. Придумала цей бранч для того, щоб кожен собі зробив рекламу. Тепер нелегкий час. Я думаю, треба підтримати всіх підприємців. Це класна реклама, у нас класна сьогодні буде тут аудиторія, буде 30 блогерів та 120 людей. Ну, всі знають, який тепер час в Україні, то я думаю, треба максимально підтримати будь-який бізнес, щоб вони максимально донатили для наших військових. Це було в першу чергу на підтримку цих сфер діяльності, підприємців, магазинів. Саме головне, що в кінці цього вечора всі пішли з позитивом і хорошим настроєм. Захід відвідали жінки та дівчата, які хотіли не просто гарно провести час в чудовій компанії, а й наповнити себе підтримкою, позитивними емоціями та інформацією, яка стане в нагоді у щоденному житті. Сьогодні у нас така інформація по доглядам за волоссям, так як зібралися тут безліч чудових, гарних жінок. Я думаю, що їм буде цікаво трошки прослухати про користь доглядів в зимній, літній період і взагалі про догляд за волоссям. Я буду трошки сьогодні розповідати, можливо, про здорове харчування, про те, що не обов'язково худнути, а просто потрібно правильно харчуватися для того, щоб бути здоровим, гарнутим, з підтягнутим тілом. Як це зробити? І, наприклад, як це проходить у нас? Я розкажу в двох словах. Я буду ділитися і людям доносити, щоб чим більше вони стояли на цвяхах і вникали в духовний світ. Бо зараз без духовного розвитку дуже важко на цій землі. Жінки зізнаються, під час заходу вдалося дізнатись багато корисного, познайомитись з новими людьми та підтримати одна одну у такий складний час. Тепер у наш час це дуже актуально, що люди спілкуються, міняються досвідом, і мені також тут дуже цікаво перебувати. Підприємці ділилися перевагами розвитку власної справи, а фахівці різних галузей – секретами покращення стану душі та тіла. Відвідали захід понад 110 жінок. Багато сьогодні людей дізнаються про нас, про нашу справу. Ну, власне, у мене смачна риба. Так що вони дізнаються, що в нас є сама знаменита риба. Вперше на такому бранчі. І я думаю, що це дуже гарна ідея, тому що для тих, хто буде брати з нас приклад, то для нього вже буде легше. Він прийде, почує і зробить свій бізнес. Конкретно я буду розказувати сьогодні про долю та участь жінок у новому 9-му періоді, який наступив у 2024 році та буде тривати 20 років. Це про успіх жінок, про їх вклад в суспільство, про рішучість в діях і натхнення жінок на краще майбутнє та на мир. Під час бранчу проходив збір коштів для підтримки дітей, які хворіють на онкологічні захворювання. На бранчі пригощали смачними закусками та напоями, також дивували подарунками від чисельних спонсорів. А все для того, аби надихнути прекрасну половину людства на сміливі звершення та допомогти тим, хто цього так потребує.